Сьогодні, друзі, маю провести такий експеримент, який допоможе тим людям, хто хоче освіжити свій ремонт. В кого там пофарбовані стіни, стеля. Взяв я ось лист гіпсокартону, трошки фарби від Caparol. Попередньо лист гіпсокартона я його прошпаклював в два шари, щоб зімітувати ваш ремонт, ваші пофарбовані стіни чи стелю. І зараз ми це все закатаємо в два шари фарби. Ось така, як бачимо, шагрінь у нас, така красота. І далі ви будете бачити, що ж це за такий експеримент. Пройшла у нас доба, фарба на гіпсокартоні у нас підсохла, так що можемо розпочинати експеримент. Був у мене такий випадок, коли в людей розбризкалася, тобто не розбризкалася, а рвонула банка з кабачковою ікрою і забризкала все на кухні. І стіни, і стелю. І нам, щоб то все забрати, прийшлося вирізати шпаклівку, прям її вирізати до самого гіпсокартона, шпаклювати, потім перешпакльовувати всю ось ту нашу стелю, стіни, і аж потім все то фарбувати. Тому що ось так просто цей жир його не забереш. Не знаю, друзі, чи то така фарба крута від Caparol, чи що. Вже скажете, що реклама фарби, але суть того, що я от подивився, а вона не проникає в поверхню. Не знаю, тому для такого ще експерименту я взяв полуницю, бурячок червоний. Попробуємо його, я не знаю, ось такого намастити одразу з погріба, з земелькою. Ну не знаю, як воно вийде, тому що... Можливо, зараз настільки вже круті фарби, що абсолютно можна забризкувати все на кухні. І потім легко це все змиється. Ось тако ми намастимо. Почекаємо буквально там хоча б 5-10 хвилин і будемо це все змивати. Так, товариші, відмив я весь той бруд. Ну, як бачимо, що від бурячка у нас залишилося. Не знаю, чи буде видно. Ось тут також у нас залишилися оці жирні плями. Від полуниці у нас залишився слід. І ось так я розділив цей лист. Тут ми написали, що в нас буде без грунта, а тут буде з грунтом. І до чого я це все веду? Є ось такий грунт, який дала компанія Mapei Malich на пробу. Хочу сказати, що баночка ось цього грунта коштує майже 500 гривень. Там. Що він супер крутий, якщо ним ось це все загрунтувати зараз. Розвів я його на 50% з водою. Відрови ось тут. Якщо це все загрунтувати, то у нас потім нічого це не проявиться через фарбу. Так що зараз будемо пробувати. Так, ну що ж, погнали, товариші, тому що, як заявила компанія Mapei, що якщо нанести суперкрутий їхній ґрунт, то ми абсолютно потім не паримося ні про що. Ми можемо фарбувати і потім ті всі жирні плями, плями бруду, у нас нічого не проявляться під фарбою. Що значно полегшить нам життя, тому така вартість ось цього грунта. Отак ми грунтанемо і почекаємо там, я не знаю, на сонці, як бачимо, знімаю це все на вулиці, щоб було хорошо видно весь цей процес. Отак ми закатаємо, не шкодуючи. І дамо йому добре висохнути. І починаємо це все діло закатувати. А тепер, друзі, давайте подивимося. Пройшла година, воно постояло на сонці, висохло. І подивимося, ось ця поверхня, вона з ґрунтом, нагадую, ця поверхня без ґрунта, як бачимо, там залишилася у нас назва. І подивимося, одним шаром я закатав. Давайте спочатку покажу вам на сонці його. Да, ось тут у нас такі були чіткі, видні плями жиру. Тут у нас була полуниця, а тут у нас був бурячок. Ну, видно, бурячок у нас є. Плями бруду червоного залишилося. І я не знаю, чи видно, але тут є в нас плями. Видно, плями бруду і жиру.
І також тут ідентично. Ідентично, якщо подивитися, також від бурячка у нас є. Можна навіть подивитися по маркеру. І тут видно, де ми розбризкали жир ось той. А тепер зараз занесу в тіні і покажу в тіні. А тепер, друзі, покажу, як виглядає в тіні. Щоб все подивилися і все побачили. Це моя особиста думка. Тому я вважаю, що різниці немає жодної, жодної різниці. Як бачимо, да, давайте під різними кутами. Видно, що в нас є там сміття попало, тому що весь експеримент проходив на вулиці. Жодної різниці, друзі. Тому вирішувати вам, купувати це чи не купувати. Я лише просто незалежний експерт, якому прислали ось цей ґрунт і сказали, щоб я його перевірив і висказав свою думку. Так що, якщо всім сподобалося, можете ставити пальці вверх.